На Бурухів, значить, там РЕС дали їм 2 гектара вирізувати зараз зелені насадження під високовольтну лінію. Говорив я з Дудком, і, до речі, перші ознаки. Значить, от зверніть увагу, хто буде їхати. Значить, стоїть трактор, гіляки зрізали, вони підсушилися на трактор і везуть до нас в енергію. Тобто тих 2 гектари отої порослі вже буде завезено, вона не буде спалена, не буде захаращена. Це перший позитивний момент, бо задавали. Гроші не треба платити. О. Да. Значить, це вже позитивні моменти. Плюс ми давали оголошення в цьому році в газету і на сайті, що люди, якщо при весняній обрізці дерев, ви маєте можливість завести гіляки на КП «Енергію», завозьте. Ну, цей рік ще, не скажу, що так жваво відгукнулося населення, але вже перші такі епізодичні випадки були, що приватники завозили. Тим більше і для вас інформація, що з 15 жовтня по 15 квітня підприємство працює в цілодобовому режимі. Тобто, якщо є можливість завезення, то будь-який час завозите. Принцип такий, завозиться гіляча, воно літо сохне, і на осінь, коли починається опалювальний сезон, воно тоді якраз втрачає свою таку в'язкість, не йде лико, коли б'ється цей гіляча, і вони зразу починають бити. В минулому році вони набили всього-навсього 15 кубів, того, що ну, було мало, скажімо так, сировини. В цьому році, до речі, це можна і, я вам казав, і на Миколаївна зробити і репортаж, і дуже ж якби зробив. Просто перші паростки такої нормальної господарської роботи. Значить, це якийсь є певний позитив. Дякую.